11 листопада 1862 у Миколаєві відкрито реальну чоловічу гімназію. Спочатку у її складі було два перших класи. Ініціатором відкриття цього закладу став миколаївський військовий губернатор Богдан Олександрович фон Глазенапп. Він передбачав в перспективі перетворити цю гімназію у політехнічний інститут. Гімназії було передано у власність все майно скасованої штурманської роти: церковне начиння, бібліотека, кабінети, фізичний, метеорологічний і нумізматичний, хімічна лабораторія, пристосування для гімнастики і всі меблі. У цю ж гімназію були переведені всі учні штурманської роти. За клопотанням військового губернатора морське міністерство передало в розпорядження міста для розміщення гімназії одну з будівель, що входила в комплекс казарм флотського полуекіпажа. Серед випускників гімназії були діяч болгарського міжнародного робочого руху Георгій Кірков, академік Образцов, письменник Чуковський. А навчальний процес продовжується й досі. Нині у цій будівлі розташовується Миколаївський будівельний коледж.